Ну, в першу чергу я хочу привітати всіх українців з Днем Державного Прапора України, з прийдешнім святом, Днем Незалежності України. День Незалежності України – це символ боротьби, єднання і віри в перемогу, яку ми всі з вами наближаємо. І ось до Дня Незалежності України деякі категорії українців зможуть отримати одноразові грошові виплати і в розмірі від 450 гривень до 3100. Постановою Кабінету міністрів 1396 передбачено порядок здійснення цих виплат, а розміри встановлені в постанові 369 також Кабінету міністрів. Розміри залежать від статусу особи. Так от, особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи отримають 3100 гривень розмір виплати, особам другої групи інвалідності – це 2900 гривень, і третя група інвалідності – 2700 гривень. Виплати в розмірі 1 тисячі гривень отримують учасники бойових дій, отримають постраждалі учасники Революції Гідності. Це буде розмір 1000 гривень. Ще є така категорія, як особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Цій категорії осіб буде виплачено 3100 гривень. Також по 650 гривень отримують члени сім'ї загиблих ветеранів війни, члени сім'ї загиблих захисників, захисниць України. І по 450 гривень отримують учасники війни та колишні в'язні концтаборів, діти, які були вивезені на примусові роботи на цей період Другої світової війни. Це сума становитиме 450 гривень. Що хочеться ще сказати, що якщо пенсіонери з числа тих, які мають право на ці виплати, вони отримують грошові виплати разом з пенсією в серпні місяці. Ветерани війни, які проходять службу або працюють і не є пенсіонерами, то ці кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки їхніх військових установ, організацій, і вони будуть таким чином отримати ці виплати. Якщо пенсіонери є з числа пенсіонерів, то звертатися за допомогою не потрібно, вона буде виплачуватись автоматично разом з пенсією за серпень місяць. І також не треба звертатись до пенсійного фонду. Ветеранам війни, які працюють або проходять службу, їм буде виплачено на небюджетні їхні рахунки в установах, організаціях, військових частинах. Але є така категорія громадян, яким необхідно звернутися буде до органів пенсійного фонду. Це ті учасники, які мають статус, ті особи, які мають статус відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, які вони не працюють, не проходять службу і не є пенсіонерами. Їм ось таким необхідно звернутися до органів пенсійного фонду, до будь-якого територіального органу звернутися, або подати заяву через веб-портал електронних послуг, чи до центрів надання адміністративних послуг звернутися. Обов'язково потрібно подати заяву, документи необхідні, це посвідчення, яке підтверджує статус особи, і рахунок, на який буде виплачена ця допомога.